знаю їх за класи. Я вже не знаю. Всі документи, покриті документи. Це сайти, писати, писати сайти. Я вже зробляю всі. Ні, дивіться, дивіться, а вам є зорно, купачечка. Вони заїда! Капелан український бій. Чи ви займаєтеся? Суєте майно? Ви мені ще погрожуєте? Ви мені погрожуєте? А що ви мені сказали тільки що? Ну що, хлопці, багато платять сьогодні? Ні. Ні? Бідуєте, да? А чому обличчя ховаєте? Страшно? Може ви не впевнені в тому, що ви робите? Да, знімайте, я не приховую своє обличчя на відміну від ваших колег. Смотрите, пошкурі, кажи.